Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А 7 лютого під час виконання бойового завдання загинув пілот повітряних сил Владислав Риков. На рахунку льотчика було 385 бойових вильотів. Про це 8 лютого повідомив його побратим льотчик-штурмовик Ростислав Лазаренко. За словами Лазаренка, Владислав Риков прикривав його спину спочатку повномасштабного вторгнення, як і на землі, так і в повітрі. Підготував велику кількість як бойових ведених, так і ведучих. Вчора мені вирвали серце. 7.02.2024 під час виконання бойового завдання загинув мій бойовий братик, член нашої бойової сім'ї, мій заступник Владислав Риков. На його рахунку 385 бойових вильотів. Це був найкращий льотчик і командир, якого я знав. Для мене це надзвичайно тяжка втрата. Так як за цих майже 2 роки війни влада завжди був поруч і всі проблеми ми вирішували разом. Влада мало хто знав, але його історію я розповім згодом. Бо про таких людей потрібно знати і пам'ятати. Тата, він віддав життя за наше життя, за нашу свободу і за нашу Україну, написав Лазаренко. Ми втрачаємо найкращих. Минулого літа загинув при страшній аварії пілот Джуз. Я давно не вірю випадковості, особливо під час війни, особливо коли гинуть такі люди. Майор Джуз був справжнім асом, тому я не вірю у помилку екіпажу. Саме Андрій Пільщиков керував отою легендарною бригадою, яку українці охрестили привидом. І за ним давно полювали вороги. Якщо вони могли усунути свого головного вагнерівця, який літав із купою кваліфікованих охоронців, то ще легше 3 українських льотчиків, один із яких був найкращим, та ще й у свято авіації, бо якщо у середині країни стільки крупних колаборантів та дрібних ІУД, які за 30 зрібляків здають позиції важливих об'єктів, і яких чомусь за умовами воєнного часу не розстрілюють на місці, і яких чомусь насадять у в'язниці пожиттєво, то у нас можливо все. І ми досі не знаємо причини, чому загинув Денис Монастирський та вище керівництво МВД, куди входила Національна гвардія, яка за чимось наказом за 2 тижні до вторгнення була повністю відведена від Гостомельського аеродрому, хоча високий керівник розвідки США особисто приїздив до Києва, щоб попередити нас про вторгнення. І наступ на Київ почнеться із Гостомеля, за яким вже очікували своєї трагедії Ірпінь та Буча. Свій позивний Джуз. Цей легендарний льотчик отримав від американських колег ще у 2018 році від американських колег, коли брав участь у масштабних навчаннях у США. Потім Андрій постійно був на зв'язку не лише із каліфорнійськими льотчиками, а й американськими політиками, бо саме він був рушієм реформ в авіації повітряних сил, ініціатором та учасником багатьох міжнародних проєктів. Йому не потрібні були перекладачі. За час війни Андрій Пільщиков дав десятки інтерв'ю найпопулярнішим західним медіа. У нього була одна суттєва вада. Він був занадто чесним. Його незручну чесність відзначали вчора одна із друзів та соратниця Марія Берлінська, яку нібито американці хотіли бачити нашим міністром оборони, яка за дивним збігом обставин ледве не загинула під час авіаудару по Чернігівському театру. Андрій Пільщиков, на честь якого у Києві не один оцей мурал, був дуже важливим фігурантом у справі отримання отих винищувачів, якими так хвалиться зараз влада. Торік саме з цього приводу Андрій Пільщиков зустрічався у США із конгресменами. Саме Джуз був ініціатором та головним рушієм адвокаційної групи із просування багатьох рішень по F-16, які ми отримуємо, але цей легендарний льотчик ніколи на них не полетить. Я дякую тобі, що дав себе обійняти учора перед вильотом. Я все зроблю, як обіцяла, написала у соцмережах його наречена, відома волонтерка Меланія Подоляк. Ми з вами маємо бути йому вдячні і за новітні літаки, і за те, що 1,5 роки захищав нас від ворожих ракет. Я погано розбираюся у військовій справі, і, можливо, ще гірше у нашій підкилимній політиці. Я просто не вірю у випадковості, але я вірю у справедливість та Божу кару, яка неодмінно прийде із тих небес, куди пішов назавжди цей молодий українець. До зустрічі, друзі. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!